тим хлопцям вже стільки часу сюди їздити, це ж кошти витрачати. Це ж кожного разу негатив цей рестимуляція того, що була від самого початку ця несправедливість, і воно кожного разу піднімається, збурюється і все ніяк не вирішується. Їм ця підтримка просто необхідна. Дуже втомило за цей весь час, це всім надоїло. Але все ж таки ми не погоджуємося на закриття справи за зміною обставин, а хочемо таки довести свою невинуватість, так як ми вважаємо, що ми в даному випадку не порушили закон. Це все відбувається через деяку халатність з боку прокуратури, так як вони весь цей час не змогли таки надати нормальні докази для нормального продовження цієї судової справи. Досліджувати копії звукозапису судового засідання. Допит свідка Чигринця, проведений жовтневим слідчим суддею Жовтневого районного суду міста Запоріжжя, який було витребувано на вимогу суду. Я тоді в даному випадку можете прикривати другого бригади, якщо ви мали вже зброю. Десь ми вже слухаємо справу майже 2 роки. Наразі ми зупинилися на маємо допитувати свідків. Друге засідання, свідки обвинувачення не з'являються. Заявлено близько 60 свідків з боку обвинувачення. І я так думаю, що не менше буде ще заявлено свідків з боку захисту, то цей рік, думаю, пройде під гаслом «Допитай свідка». Знайди його і допитай. Наразі прокуратура не пропонує закрити справу. Таким правом може скористатися кожен з бійців, навіть не визнаючи своєї вини, тому що дійсно змінилася обстановка порівняно з 2014 роком, вони не є військовослужбовцями, але наразі бійці ніхто з бійців не зголосився скористатися таким правом про закриття справи. Всі намагаються довести, що не винні, захистити свою честь і завершити справу хочуть виправдувальним вироком.